Пробка зібралася за 30 хвилин акцій в Людовці. Вже десь, я думаю, до 100 автомобілів стоїть в пробці. Невідомо, скільки ще будуть люди ходити по переходах. Зараз поспілкуємося з водієм. Запаздуємо на автобус. Не на автобус, на поїзд. А чому ви думаєте, що це така дурня? Чи чим? Ну, мінус 13 градусів морозу, це не є нормально. А ну, люди взагалі протестують проти того, щоб було будівництво, ну, таким чином? Ну, нехай до влади протестують там. І за чого страждають мирні жителі? Угу. В машинах діти, люди, похилого віку. Якось так. Як вас звати? Представся, будь ласка. Вибачайте, холодно.